Попереду ж на нас чекає 4 вихідні дні. У вівторок уся Сумщина святкуватиме День Перемоги. Розпочнеться цей день покладанням квітів на центральному кладовищі. О 10-й відбудеться мітинг-реквієм біля меморіалу «Вічна слава». Об 11:30 стартує спортивна програма і виставка військової техніки на Театральній площі. О 18-й сумчан запрошують на святковий концерт біля театру Щепкіна. Про усе це розкажемо у вівторок у спецрепортажі СТС.